есть водитель запустил двигатель, я в этот момент уже находился перед указанным автомобилем. И в этот момент автомобиль начал ехать прямо на меня. И чтобы избежать столкновения и наезда, я был вынужден запрыгнуть на капот данного автомобиля. Автомобіль вместе со мной начал двигаться на небольшой скорости по Криворожской. Кожен повинен бути захисником своєї батьківщини. І якщо будуть якісь крутні часи для України, як зараз, кожен повинен мати, ну, мати взагалі поняття, як, ну, обращатися зі зброєю. Цей біблійний сад, який з'явиться тут, впевнений, що це буде не лише окраса університету, це буде окраса цілого міста. Я навіть думаю більше, що це буде ще одним місцем духовного розвитку для тернополян, а не лише для студентів вашого вузу. Квітня у Слов'янську обирали запобіжний захід водієві, що збив патрульного і майже 100 метрів провіз його на капоті. Напередодні ввечері патрульні зупинили автомобіль «Хюндай» за порушення ПДР. Однак водій відмовився спілкуватись та зачинився всередині авто. Коли патрульний вирішив зафіксувати номерні знаки транспортного засобу, водій запустив двигун. Маючи з мого в'їзду перешкоду в особі працівника поліції, навмисно скерував транспортний засіб в бік молодика. Після чого здійснив наїзд на останнього, заподівши йому тілесне ушкодження у вигляді закритого перелому головного ступенилосого лобу справи, під питанням закритий перелом фаланги 4-го пальця правої руки, садну 1-го пальця правої руки. Порушника затримали за містом після тривалого переслідування і блокування авто. Як виявилося, чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння. Весь час у салоні перебували дворічна дитина та пасажир. У суді водій стверджував, що правоохоронець сам стрибнув на капот. До того ж, мовляв, після затримання поліція нанесла йому тілесні ушкодження. Коли ваш автомобіль почав рух, вже людина знаходилась біля машини чи він підійшов? Ні. Спочатку він підійшов чи? Ні, я спочатку приїхав, а потім почув здорову, прибіжав до моєї машини. І пригнув вам на капот? На капот. Скажіть, будь ласка, у вас на обличчі знаходяться тілесні ушкодження. Звідки вони виникли? Поліцейський він. Я чоловік. Коли це було? Вечором. Десь по 8-му. Відомо, що затриманий вже має проблеми з законом. Його притягували до відповідальності за нетверезе керування. Зараз щодо нього тривають слідчі дії по іншій справі. Втім, клопотання залишити затриманого під вартою не задовольнили. Натомість застосували до нього цілодобовий домашній арешт за місцем проживання. Починаючи з 12 квітня 2019 року по 10 червня 2019 року, зобов'язавши підозрюваного прибувати за кожною вимогою до слідчого органу, яким проводиться досудове розслідування слідчого судді та суду. Горе водія зобов'язали носити електронний браслет. Справою наразі займаються слідчі. Більше 200 учнів з 9 різних навчальних закладів Чернігівщини приїхали 17 квітня на полігон у селищі Гончарівське, аби закріпити теоретичні навички, набуті на уроках до призовної підготовки юнаків. Збори на базі Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою тут тривають вже другий день. Начальник ліцею Микола Шпак каже, що треба більше часу приділяти практичним навичкам юнаків, адже в майбутньому більшість з них стануть захисниками України. Перед тим, як виконати бойові стрільби, зараз з ліцеїстами ще раз теоретично буде повторено порядок складання та розбирання автомата, заряджання магазина, а також будуть доведені до них міри безпеки під час виконання стрільб. Усім учням дали можливість вистрілити 10 патронів по мішеням з автомата Калашнікова. Інструктор Костянтин Носінник каже, що більшість учнів має гарні теоретичні знання, але їм бракує практики. Люди повинні розуміти, що таке зброя, з чим вона небезпечна, як з нею правильно поводитися, заходи безпеки під час виконання. Дуже слабка навченість, можна сказати, тому що, мабуть, немає, так сказати, навчальної зброї, може, в школах. Тому діти слабенько знають. Теоретично вони знають все, а от на практиці, як показує практика, вони трішечки ліцеїсти краще, вони більш досвідчені в цьому питанні. Перед тим, як стріляти, кожен проходить тренувальну вправу. Це завершальний курс для призовної підготовки серед учнів 11 класів, розповідає інструктор. Як треба налаштуватися до бою, як треба під'єднати магазин, як треба працювати з автоматом, зі зброєю. Загальна команда, до бою! Я сідмо.
Загальна команда, вогонь! Дехто із ліцеїстів раніше мали справу зі зброєю, але більшість все ж таки стрілятимуть вперше. Хлопці кажуть, що в такі часи краще знати основи поводження зі зброєю, адже може статися і їм доведеться захищати свій дім. Кожен повинен бути захисником своєї батьківщини. І якщо будуть якісь скрутні часи для України, як зараз, кожен повинен мати, ну, мати взагалі поняття, як, ну, обращатися зі зброєю. Щоб потім знати, як стріляти. Там охота, там захистити, там стати воєнним. Цього дня на полігоні разом з хлопцями були і дівчата. Вони вважають, що вміння поводитися зі зброєю і потрібно і їм. Будову автомата потрібно знати і поводитися з нею потрібно обережно, адже це небезпечно для життя. Вдругу якась теж з дівчат хтось хоче там захищати країну, то це треба, важливо. Також на території полігону провели інструктаж з різних типів мін та гранат. Розповіли, що таке розтяжка та як не потрапити у пастку. Обладнання для першачків, теплі убиральні та інтернет у навчальних закладах. Про те, як найближчим часом розвиватиметься нова українська школа, в Івано-Франківську розповіла міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Каже, нині держава вкладає кошти у закупівлю обладнання не тільки для початкових класів, а й для старших, зокрема для облаштування кабінетів фізики, хімії та біології. Адже важливо покращити якість природничих наук. Також фінансують підключення шкіл до інтернету та придбання комп'ютерів. А на спорудження теплих убиралень у школах на Прикарпатті виділять 24 мільйони гривень. Спільно з Міністерством регіонального розвитку запропонували типові проекти, як можна вирішити це питання, для того, щоб вони були і архітектурно сумісні з приміщеннями шкіл, в залежності від кількості учнів у цих школах і яким чином технологічно взагалі, яке може бути рішення влаштування таких теплих вбиралень. У межах візиту Лілія Гриневич відвідала обласну дитячу клінічну лікарню. Там ознайомилася з роботою ігрових та навчальних кімнат, які працюють у закладі вже не перший рік. А тепер, за словами міністра, для них передбачена субвенція з держбюджету. Такі лікарняні класи створені для того, щоб діти, котрі тривалий час перебувають на лікуванні, могли здобувати освіту. Сюди до нас приходять вчителі з 6-ї школи і з хворими дітками займаються за шкільною програмою, щоб дитина не відставала від шкільної програми, тому що є такі діти, які лікуються 3 тижні, 2 тижні. Також міністр розповіла про інституційний аудит шкіл, який замінить застарілу систему атестації. Його буде проводити Державна служба якості освіти. Аудит має відбуватися раз на 10 років у кожній школі. Все для того, щоб виявити її сильні та слабкі сторони та надати рекомендації для виправлення недоліків. За результатами цього аудиту школі надає відповідна оцінка або високий рівень, або такий, який достатній, потребує вдосконалення. І може бути також рівень низький, і тоді школа отримує рік на виправлення ситуації. Якщо ситуація не виправлена, змінюється керівник або школа реорганізується. Тобто це потужний інструмент з одного боку підвищення якості роботи у школах, іншого боку ми не можемо допускати, щоб школи, які працюють в дуже поганих умовах, не створюють якості освіти, продовжували далі так працювати і від цього страждали діти. Крім того, за словами міністра, субвенція на нову українську школу виділена на 2 місяці раніше, ніж торік. Тому важливо, щоб обласна рада вчасно розподілила ці кошти, аби встигнути закупити необхідне обладнання для першокласників, які 1 вересня сядуть за парти. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Незабаром свої двері для малюків селища Миколаївка Новомосковського району відкриє повністю оновлений дитячий садочок. Наразі у самому розпалі триває реконструкція будівлі. Згодом тут розташують групи для 70 дітлахів. Слава Богу, розпочалася реконструкція дитячого садка. І ми третій рік вже над цим працюємо і вважаємо, що в цьому році, дасть Бог, ми його запустимо. Наші дітки будуть мати прекрасний дитячий садок, і наші батьки, наші матері будуть мати собі роботу, будуть мати собі доход. Дитсадок «Веснянка» в селищі звели ще у 1990 році, однак пропрацювавши 8 років, будівлю зачинили на реконструкцію. Проте через брак коштів оновлення так і не завершили. Відтепер же ремонт садочка йде жвавими темпами. В будівлі вже замінили вікна, двері та оновили покрівлю. Нині підрядники термомодернізують фасад навчальної установи, аби малече здобувало освіту у комфортних та сучасних умовах.
Чому такий великий садочок? Чому такий великий садочок, який здатний обслуговувати три села, стоїть без діла? Я сама росла без дитсадка, вже й дітей маю, а проблему так і не вирішено. Сина Тимура відправляю до школи, а дворічну доньку Маргаритку залишити ні з ким. Бо бабуся працює, чоловік теж, тож доводиться сидіти самій. На черзі внутрішні роботи з оновлення навчальних груп. Їх оснастять новими меблями та мультимедійними дошками, а також якісними розвиваючими іграшками. Батьки майбутніх вихованців кажуть, що з нетерпінням очікують скорішого завершення всіх ремонтних робіт. Я уявляю його дуже гарним, світлим. Не знаю, для мене дитячий садочок – це така мрія, тому що я кажу, ну, друга дитина, і ми ніяк не можемо здійснити її. Я думаю, він буде у нас просто супер. Навіть перед тією же школою. Навіть перед тією школою є якась підготовка. Дітлахи всі разом звикають один до одного, вчаться, дружити, розвиваються в колективі. Крім того, тут також навчають початковим навичкам рахування, письма, що теж дуже важливо. Опалюватиметься дитячий садочок власною автономною котельною. Це дасть змогу самостійно регулювати подачу тепла у групи. По завершенні капітального ремонту заклад, в якому виховуватимуться 70 дітлахів, перетвориться на осередок знань європейського зразка. Об'єктив, 27 канал. Студенти та викладачі педагогічно зібралися біля церкви Святої Софії Премудрості Божої, аби разом відкрити унікальний для області біблійний сад. Урочистості приурочили річницю університету. Цього року Тернопільському національному педагогічному виповнюється 79. Відкриття біблійного саду – це початок урочистих подій, які відбувалися в педагогічному впродовж дня. Громада нашого Тернопільського національного педагогічного університету вирішила, зважаючи на ті Божі настанови, плекати розвиток чогось прекрасного, вічного. І ми вирішили, що таким почином дуже добре стане ось цей біблійний ботанічний сад. Під час урочистостей відкрили пам'ятник Біблії, який створений талановитими студентами та викладацьким колективом університету. У пам'ятник заклали капсулу з посиланням для майбутніх поколінь. До відкриття вічної книги та саду долучилися представники Ради церков Тернопільщини. Сьогодні присутність тут членів Ради церков нашої області може бути таким моментом для спільного діяння в майбутньому нам усім у цьому напрямку. Отже, тому що багато ще у нашому суспільстві, у нашому народі треба докласти до того, щоб викликати цю повагу до суспільного середовища. До висадження дерев долучилися викладачі та найкращі студенти університету. Разом посадили понад десяток саджанців та заклали початок біблійного саду. Без студентської молоді, без викладачів не було ані помаранчевої революції, ані революції гідності. Без хлопців, котрі сьогодні захищають у лавах Збройних сил України, а також є волонтерами, не було б сьогодні нашої підтримки з боку, не було б підтримки з боку педагогічного університету і його колективу. Нам приємно сьогодні констатувати, що цей університет є кузнею для зміни обличчя нашого Тернопіля і нашої держави. Цей біблійний сад, який з'явиться тут, впевнений, що це буде не лише окраса університету, це буде окраса цілого міста. Я навіть думаю більше, що це буде ще одне місце духовного розвитку для тернополян, а не лише для студентів вашого вузу. За кордоном біблійні сади є у багатьох країнах світу, в той час як в Україні лише один – у Чернівцях. Поспілкуватись з так званими волонтерами, які збирають кошти нужденним, вкрай важко. При вигляді камер втікають. На запитання реагують агресивно. Дай Бог, щоб твій дитина заболів ними. Я починаю. Таких діячів громадські благодійники вважають шахраями, оскільки порядні фонди не виводять волонтерів на вулицю, бо це дорого. Для того, щоб вивести людину на вулицю, їй потрібно оплатити цю роботу. Ну, жоден волонтер не буде працювати 30 градусів, 35 градусів жари, він стоїть цілий день, ходить з цією скринькою, просить людей пожертвувати гроші. Ну, це просто нереально, ці люди однозначно не є волонтерами.
У Рівному вже неодноразово фіксували факти, коли так звані скриночники усі виручені у довірливих громадян кошти забирали собі. Кілька років назад ловили таких скриночників, ходили за ними з маркованими гривнями, ну, тобто робили таку акцію. І потім з дворів будинків, куди відслідковували, вони переходять, вони заходять, дістають ці гроші, тобто вони їх беруть руками, вони витягають ці гроші, беруть їх, складають собі в гаманець, йдуть, розраховуються, купують якісь продукти на ці кошти. З психологічної точки зору люди зазвичай не мають часу розбиратись, кому жертвують кошти. Рівняни просто дають гроші несвідомо, як відкуп. Саме на таку заклопотаність і розраховують професійні прохачі, вимагаючи гроші з вас тут і зараз. І такі тенденції зросли з початком війни на сході України, коли українці стали більше довіряти волонтерам. Ну, я взагалі-то не перевіряю, але милостиню даю. Ну, і це здебільше я намагаюся просто віддати гроші, тому що якщо я буду задумуватися, чи вона дійсно збирає чи ні, так нікому не будемо давати. А з другої сторони, а вдруг я дам, вони підуть десь проп'ють, прогуляють ці кошти. Вони вміють давити на жалість і зрозуміло, що відвертатися від людей треба робити добро. З іншого боку, я часто керуюсь, що мені підказує серце, інколи відчуваю, що просто є всередині побудження дати людині, то я їй щось кидаю. А інколи ти дивишся і просто видно, що людина цим заробляє гроші. Як стверджують правозахисники, у представників поліції є усі важелі впливу, аби притягнути до відповідальності недобросовісних волонтерів. Адже неодноразово фіксували, як до Рівного приїжджають групи гастролерів з інших регіонів. Законодавчо так, можна осіб притягнути до шахрайства, це складно, але це не є неможливо. Тобто у правоохоронних органів є всі способи законодавчі, які потрібні для того, щоб це питання вирішити. 12 квітня рівненські активісти запросили на зустріч представників влади та поліції, щоб разом обговорити положення, яке б дало змогу працювати чесним волонтерам, але обмежило можливості шахраїв. Однак не ті, не інші на круглий стіл не прийшли. Людмила Слободенюк, Олександр Бойко, Володимир Захаров. Новини Рівного. Із гучними гаслами і плакатами в руках. Так, івано-франківські зоозахисники вчергово вимагають припинити експлуатувати звірів цирку. Активісти стверджують, чотирилапі артисти сидять там в тісних клітках і їх безжально б'ють під час дресирування. Тож хоча б протестом сподіваються привернути увагу мешканців до жорстокого поводження з тваринами. Мовляв, заробляти можна і на чомусь іншому. Прийшов на акцію по захисту тварин, бо вважаю, що це не дуже добре наживатися на тваринах, заробляти на них гроші і знову ж таки мучити їх. Я вважаю, що люди здатні на щось краще. Можна знову ж таки жартами заробляти, можна своїми якимись вміннями. А тваринам потрібен знову ж таки місце, площа і їхнє природнє середовище. Протест проводили на стадіоні «Рух». Таку локацію обрали не випадково. Саме сюди із розважальною програмою завітав цирк. Та не встигли розпочати акцію, як до зоозахисників одразу ж вийшов його адміністратор Олександр. Каже, цирку лише 5 років і жодних екзотичних тварин вони не використовують. Коли проєктувався цей цирк, цирку 5 років, сама конструкція завчасно робилась так, що в ній неможливо залучати великих тварин. Із тварин, дивіться, ми залучаємо тільки собак і котів. Але ці собаки і коти, вони мають гарні умови, вони мають всі прививки, вони мають вітаміни постійно, тобто вони дуже доглянуті. У кожного з мешканців міста буде змога прийти до нас і побачити це на свої очі. Зоозахисники таку позицію цілком підтримують. Втім, акцію протесту не припинили, мовляв, працюють на випередження, щоб в майбутньому сюди не приїжджали цирки з екзотичними тваринами. Після цього цирку, ймовірно, до міста будуть приїжджати інші цирки, як попереднє літо приїжджали з слонами, з левами і з іншими дикими тваринами. Там і зебри були, кого тільки не було. Середньо ми працюємо на випередження для того, щоб на майбутнє сюди, до нашого міста, не приїжджали цирки з дикими тваринами. Те, що цей цирк є без диких тварин, це все здорово, класно, ми цінуємо такі цирки, куди діти можуть сходити і не бачити диких тварин. А ще, кажуть зоозахисники, вони вже подали касацію на рішення апеляційного суду. Нагадаємо, йдеться про скасування івано-франківську заборони на пересувні цирки з тваринами. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.
14-й Буковинський туристичний ярмарок. Як ви бачили, ми анонсували сьогодні велике свято, грандіозне свято. Сьогодні 14 ОТГ Чернівецької області представляли себе і представляли себе на шляху до туризму. Так що в них пріоритетний напрямок – це розвиток туризму. Наприклад, розповідає представниця Селятинської ОТГ Уляна Куриш, до них в громаду туристи приїжджають за чистим гірським повітрям та краєвидом. А підрахувати кількість грибників, що приїжджають у сезон, і взагалі важко. В принципі, все, що цікаве. Це і гірський, і велосипедний, відпочинок, будь на який смак. Все залежить від сезону. Да. Літом – це саме період, коли починається великий масив збір грибів. На туристичному ярмарку об'єднані територіальні громади представили свої особливості переважно гастрономічного напрямку – короб, форель у кукурудзяній муці із саламахою, телятина в сметані та мамалига. Чегорська ОТГ заманює до себе туристів смачною їжею, що притаманна саме в цій місцевості, розповідає Дмитро Степанович. Самим чим є це нашою кухнею чегорською, домашньою, такою звичайною, народною. Ми постарались дещо тут принести, поставити, а також от вироби, які на території нашої Чигорської ОТГ є от пекарні, які випікають ці вироби. А ось хлопці із села Коровія привезли власноруч зроблену коптильню. Кажуть, їжа, приготовлена в ній, має надзвичайний смак. Гарячого копчення, дуже вкусні реберці, кастичка, колбаска. Ну, практично все можна. Овочі, грілі, картошку, все, що хочете робити. Ага, скільки часу воно коптиться? Ну, година-півтора. Ага, тобто швидко, так? Да, дуже швидко. А скажіть, часто виїжджаєте на фестивалі у Окласності? От перший рік. Перший рік? Перший рік, да. Це новинка зараз, це треба попробувати вам. Та не їжею єдиною може заманити Буковина туристів. Пані Наталія Катрюк каже, цьогоріч знову в Мамаєвській ОТГ проведуть фестиваль тюльпанів. І він буде масштабніший, аніж торік. Кувало минулому році тюльпановий фестиваль, він дався нам на славу, і ми вже не маємо права його не проводити. В цьому році ми здивуємо новою палітрою квітів, новими квітковими композиціями, окрім тюльпанів, ну і, звичайно, дуже обширною, дуже насиченою культурною програмою. Ми запросили гарні колективи, але поки що зберігається інтрига. Також, каже пані Наталія Катрюк, на фестивалі тюльпанів частуватимуть екзотичною їжею кухонь не тільки України, а й інших країн світу, а ще для дітей облаштують активний відпочинок, показ мод та ще багато цікавого. Мамаєвська громада наразі реставрує відпочинкову зону біля річки Прут. Також в громаді є унікальний храм 13-го століття. Фрески, що намальовані в ньому, не мають аналогів у світі. Тож подивитися тут є на що. І якщо туристи вважають, що їм не вистачає екстриму, то на Буковині і цей вид туризму дуже популярний. Екскурсійний – це екскурсія по місту, по ближайшим кріпостям, скажімо так, по скальним монастирям, по водопадам, екскурсії в гори, походи в гори, з екстремального у нас скелелазання, рафтинг. І є дуже цікава штука, як тимбілдинг. А ось родзинкою туристичного ярмарку стала повітряна куля, яку здійняли у повітря посеред Соборної площі. Привезли її аж зі Львова, важить вона понад сотню кілограм, а витримати може 300. І кажуть пілоти, що вона вирушила в такий своєрідний тур Україною на честь 230 років з того часу, як перша повітряна куля здійнялася в небо України. Анастасія Кокоячук, Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».